Зустрівся з генералом Валерієм Залужним, подякував за 2 роки захисту України. Обговорили, якого оновлення потребують Збройні Сили України. Обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві Збройних Сил України. Час для такого оновлення саме зараз. Запропонував Валерію Федоровичу і надалі бути в команді. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Валерій Залужний також прокоментував зміни в керівництві Збройних Сил України. Цитую: «Перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога. Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 22-го року відрізняються від завдань 24-го року. Тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом», написав Залужний. І також він зазначив, що під час зустрічі із Зеленським була важлива та серйозна розмова, на якій було прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Зі свого боку нагадаю, що за інформацією джерел «Української правди» в Офісі президента раніше стало нібито відомо, що Володимир Зеленський вже ухвалив остаточне рішення звільнити Залужного. Про своє звільнення з посади залізний генерал нібито дізнався ще 29 січня. Один із високопоставлених представників команди Зеленського для «Української правди» казав, що заміна станеться днями, м'яко не так, як всі собі уявляють, все буде спокійно. Та й Залужний вже внутрішньо прийняв, що точно йде. В Офісі президента готові до певних наслідків. Схоже, до звільнення головнокомандувача на Банковій ставляться спокійно і не вважають це великою проблемою. Це насправді вражає, бо за даними численних соцопитувань Залужний є найпопулярнішою людиною в Україні. Хоч він і не політик, але його потенційний рейтинг постійно вираховують. Станом на грудень 23-го року йому довіряли понад 80% українців. Але джерела «Української правди» стверджують, що Залужний внутрішньо, наголошу, прийняв відставку, точно йде і не буде висувати претензій, принаймні публічно. Так само цю ситуацію бачить і в Генштабі. Цитую: «Валерію Федоровичу точно не потрібні жодні мітинги чи заворушення. Якщо, не дай Бог, хтось щось почне робити, то він тут же вийде із закликами, що якщо комусь кортить продемонструвати героїзм, то йдіть на фронт», пояснює «Українській правді» один із співрозмовників у Генштабі для «Української саме правди». І також увесь цей розбір, наголошую, чому Зеленський вирішив змінити головнокомандувача, коли таке рішення буде ухвалено. Хто може замінити залізного генерала і чим далі буде займатися сам Залужний. Це проаналізував журналіст Артем Зябкін в ТСН.UA, ексклюзив зробив такий і зробив певний такий аналіз усіх подій. І про звільнення Залужного запитували і в президента. Прямо Зеленський не відповів, але заявив, що таки планує масштабні зміни в керівництві, які стосуватимуться і військових. Це питання, яке стосується людей, які повинні очолити Україну. Однозначно потрібне перезавантаження, новий початок. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі заміну низки державних керівників. Я не тільки в одному секторі, як військо. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінимо тільки одну людину. Прокоментував раніше глава держави. Натякнув Зеленський і на ще один нюанс. Для президента важливо, щоб його підлеглі були впевненими у перемозі і рухались далі до неї. Саме тому українській верхівці і потрібен ось такий перезапуск. Журналісти ж стверджують, що природа непорозуміння між Зеленським і Залужним політична. В грудні 23-го у ЗМІ з'явилася інформація, що перший конфлікт між ними виник ще у квітні 22-го, а вже восени 23-го перейшов у нову фазу через популярність Залужного. Цитую: «Наприкінці січня в Офісі президента відбулася закрита зустріч. Одна з соціологічних служб презентувала для Володимира Зеленського і людей з його найближчого оточення велике дослідження суспільних настроїв. Подібні опитування Офіс замовляє регулярно, але цього разу результати були для присутніх досить несподівані. Як переконують одразу 3 співрозмовники «Української правди», знайомі з ходом презентації, особливий інтерес у команди Зеленського викликало кілька показників. По-перше, дослідження тоді показало збільшення кількості людей, які хочуть закінчення війни навіть ціною якихось компромісів із агресором. По-друге, політична динаміка демонструвала очевидні тренди: падіння підтримки влади і президента і одночасне зростання рейтингів головкома ЗСУ Валерія Залужного і його ще навіть не існуючої партії.
В офісі засумнівалися в достовірності даних опитування, суворо попросили ніде їх не публікувати, і людям із команди, і тим поза вузьким колом найближчих опитування не показали. Презентація нібито відбулася 24 січня, а вже 29-го Зеленський запросив також нібито на Банкову Залужного і запропонував йому знайти для себе якусь нову посаду в команді. Цитую «Українську правду». Зеленський обмовився і сказав правду, але про свої справжні мотиви ще давно обмовився сам президент Зеленський. В інтерв'ю британському виданню The Sun Зеленський зізнався, що він не поділив із головнокомандувачем, цитую, «Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитеся як політик, а не як військовий», сказав він.